Зараз ми покажемо вам, наскільки втрачає деревина свою якість, починаючи з верхівкової частини. Фактично півдерева вже заражено. У них склався такий комплекс, така асоціація. Кожен шкідник приносить з собою гриби. Серед тих грибів, як виявилося, є доволі активні патогени. І так, гриби просунулися, шкідникам підготовлена певна площа, щоб він рухався. Ми маємо кошти, щоб на що ліс посадити. І от зайця самки точать ходи і вліво-вправо відкладають яйця. З весни почалося підселення інших видів. І дуже серйозне підселення. Синя соснова златка, бо в неї дуже гарний, симпатичний жук, доросла особина. Ще треба трохи. Легко. Ось вони падають. Зверху було потужне дуже ураження верхівковим, а зараз в нижній частині працюють одночасно три види. Там працює синя соснова златка, там є шестизубий короїд і там є великий сосновий лубок. Біля 3000 гектарів сьогодні сума осередків по волинських лісах. І десь біля 8000, мабуть, осередків тільки. До основи крони то те дерево вже вражене синявою, бо жуки притягли з собою туди гриби. І то вже чисті дрова. За пару місяців синява дійде до середини стовбура. І під кінець літа вегетації синява вже буде аж біля основи. За цей час кожного дня там будуть втрачатися на тій ділянці сотні гривень, тисячі гривень, тому що вже то перетвориться в дрова. На жаль, сьогодні ми маємо з процесом, який аналогічний раковому. Тільки ми можемо видаляти ці метастази. Як будемо боротися з цим жуком, якщо ми заборонимо всі рубки? Якщо ви, а природозаповідний фонд я взагалі мовчу. Наша територія лісгоспу 20% природозаповідного фонду. Як будемо там боротися, якщо ми будемо, наприклад, тут вирубаємо, а рядом ділянка нічого не зробимо? Воно ж результату не дасть. Науковці кажуть, ін'єкцій ми не зробимо стільки дерев, щоб жука вбити, полікувати дерево. Тому давайте вихід який. Ми лісівники, ми на все згідні, аби зберегти лісові насадження. Тут у мене буде...